У другій спортивній школі імені Юрія Горайського в Тернополі навчально-тренувальний рік розпочали у всіх чотирьох секціях, розповідає директор закладу Андрій Рибак. Секцію спортивної гімнастики відвідують близько 200 дітей. Старша тренерка відділення Ірина Гейна каже, перед початком навчального року в умовах війни пройшли навчання. Тепер дітки мають мати кожний рюкзачок, якому є, ну як у всіх школах, всіх навчальних закладах вимагають. Ми спускаємося, а в нас там ще зроблено мати покладені, ми ще можна продовжувати там тренування, якщо під час тривоги попало на тренування. Свій тривожний рюкзак показує шестирічна Еля Кралько. Це печенько, вода, кофта, кросівки, штани і носки. А це відділення плавання. Тренування проводить Павло Дзюбановський. Чоловік розповідає, заняття в басейні не проводили більше, ніж півроку. Зараз, каже, тренування у воді відновили, але перед тим учням показали, що робити під час повітряної тривоги. Від початку навчального року в нас вже було дві повітряні тривоги під час тренувального процесу. Значить, наші дії були... Ми даємо дуже гучний свисток дітям, так як вони знаходяться в воді, щоб вони почули. Витягуємо їх на поверхню, вони беруть з собою свої тривожні рюкзаки, взувають тапочки і ми спускаємося в укриття. У нас є два виходи, там діти передягаються і чекаємо завершення повітряної тривоги, сушать голову і так далі. Директор спортивної школи Андрій Рибак показує укриття. Каже, його облаштували для дітей, які відвідують секцію плавання. Учні інших секцій ходять в укриття поблизу закладу. Проведено повністю інструктаж з персоналом школи, з тренерським колективом. Спортивні групи, які тренувалися вже і в липні, і в серпні, вони проходили навчання з екстреної евакуації. Відповідно, діти знають, куди йти, коли знаходяться. От буквально вчора була повітряна тривога 19:30, коли в нас цей, то за 10 хвилин повністю вся школа була вже зачинена, діти були в безпечних місцях. На Тернопільщині навчання розпочалося у всіх 30 спортивних школах, каже начальник обласного управління спорту Андрій Човган. За його словами, перед тим, як розпочати навчання, заклади перевірили на наявність укриттів. Не у всіх є сховища, але всі, в кого його немає, вони заключили відповідні договори сховищами поблизу для того, щоб у разі повітряної тривоги вони могли, вихованці могли там перечекати повітряну тривогу. Станом на кінець року, тобто на перше число, у нас навчалося в області у США трохи більше, ніж 9 тисяч вихованців. Скільки буде зараз, от тільки почався навчально-тренувальний сезон, ми будемо бачити вже по ходу діла. Но приблизні прогнози, те, що ми спілкувалися з тренерами, з директорами шкіл, орієнтовно, ну, як мінімум, на 10% менше дітей буде. Це, звісно, все пов'язано з війною, з тим, що багато хто змінив місце проживання, багато хто виїхав за кордон, але і приємно те, що багато хто повертається назад. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.